Терпіти постійний дискомфорт через надмірну вологу у підвальному приміщенні будинку змушені мукачівці, що проживають багатоповерхівці в одному з найкомфортабельніших районів міста. Систематично підвал затоплює стічні води. Зі слів жителів будинку, причиною став неналежний стан трубопровідної системи, яка не підлягала реконструкції вже багато років. В цьому під'їзді постійно вода, постійно. Другий, третій ступеньки, 2-3 ступеньки повні водою, аж до ступеньок доходить вода. Фекалії, які виходять із труби, все йде в підвал, і далі йде антисанітарія, далі йде сморід, далі йдуть комари. Невозможно відкрити окно, невозможно сидіти. Більше 10 років у нас в підвалі вода. Вода стабільно, вона натікає незрозуміло звідки, викачують воду періодично, приблизно раз в тиждень, але вона натікає так само. З другої труби, що яка пряма була, а друга то та, що була підключена, навірно, впала, і та пряма, навірно, туди стікала все. Затоплений підвал став справжньою катастрофою для людей, адже надмірна волога шкодить особистому майну жителів. Мебель погнила, по стінам вода текла. Ми рано встали, півкімнати води. Течуть, уже кажу, постійно. Вікно відкрити неможливо. Це дуже велика проблема, тому що руйнується будинок, руйнується фундамент. Я живу на 4-му поверсі, але і навіть вище ми відчуваємо запах дуже неприємний в туалеті, в ванні і взагалі в кухні деколи буває. І були роки, коли було дуже сильно багато комарів, страшенно. Жителі будинку неодноразово зверталися до комунальників. Періодично воду викачують, і це стає тимчасовим спасінням. Проте з часом вода повертається знову. До обіду викачують, під вечір вода вже 5 поступає туди. І чути з труби, як лється вода. Написала заяву в СНАП туди. Но вчора мені сказали, що треба чекати місяць. Заява рішається місяць. 20 числа лише буде судьба наша рішена. Зараз на місці працюють комунальні служби. Як зазначають місцеві, біля будинку проходять траншейні труби. Це і може бути причиною постійного підтоплення, стверджують мукачівці. Даний момент сьогодні, от уже всі, 10 чоловік тут уже всі роблять, всі працюють. Казали, наскільки я знаю, казали, що там треба якусь трубу заміняти. Ми готові були навіть якось включатися в цю справу, але насправді нічого так і не змінилося. Мешканці багатоповерхівки сподіваються, що ремонтні роботи, що зараз тривають біля будинку, все ж вирішать їх багаторічну проблему, адже вона потребує нагального врегулювання.